На території військової частини, де розташовується 27-ма реактивна артилерійська бригада, відкривають відремонтований вартовий пункт. Тут оновили зовнішнє та внутрішнє оздоблення, провели роботи з утеплення і технічного оснащення. Починаючи з 2019 року, було виділено на ремонт вартового приміщення військової частини А-1476 майже 2 мільйони гривень. Це 500 тисяч було позаминулому році, 500 тисяч в минулому році і близько 200 тисяч було виділено у 2019 році. Для комфорту військових в будівлі є кімната відпочинку, їдальня, душова та сушарка. До ремонту вартового пункту бійці несли варту у наметі. В зимній період це було трошки тяжкувато, потрібно було спостерігати за тим, що була відповідна температура для усього особового складу, щоб ніхто не захворів і зрівнювати з новим вартовим приміщенням, то це набагато краще. У відремонтованому приміщенні розмістять 8 вартових. За необхідністю їхню кількість можна збільшити до 20 бійців. Вони несуть бойове чергування, охороняючи важливі об'єкти військової частини – пальне, боєприпаси і техніку. Для такої мети пункт обладнали системами безпеки. Обладнана сигналізація, відеоспостереження, освітлення вокруг усієї будівлі для того, щоб можна було спостерігати за пересуванням особового складу, передивлятися усі підступи до об'єкта, тому як тут знаходиться зброя, особовий склад, боєприпаси. Сигналізація на ставниці зі зберіганням зброї, які також тут знаходяться. Останнім часом військова підготовка вартових та всього особового складу 27-ї реактивної артилерійської бригади стала інтенсивнішою. Підрозділи відпрацьовують завдання на полігонах, з бійцями проводять психологічну роботу. На сьогоднішній день у нас чітко визначені завдання для бойових підрозділів. І один із підрозділів уже на полігонах військової частини додатково відпрацьовує заходи бойової підготовки. В умовах сьогодення, в умовах ескалації, конфлікту і нарощення боєздатності на кордонах Російської Федерації. Хочу запевнити, особовий склад бригади повністю готовий до виникнення тих загроз, які викликані сьогоденням. 1 лютого президент України підписав указ щодо переходу України на професійну армію. Документ передбачає збільшення чисельності Збройних сил на 100 тисяч і створення додаткових 20 бригад ЗСУ. А ось обов'язковий призов до армії пропонують скасувати з 1 січня 2024 року. Верховний головнокомандувач приймає відповідні рішення, які, спілкуючись з військовими, так як повноцінна і професійна армія без військовослужбовців строкової служби, я думаю, це доречно. Але прийняти рішення ще відповідно до збільшення грошового забезпечення військовослужбовців, це теж на сьогодні проблемним питанням існує. Через перехід армії на професійну основу збільшиться термін контрактів та зарплата військових. Крім того, йдеться про розробку концепції житлового забезпечення військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх сімей. А для кар'єрного росту військових побудують прозору систему рейтингових оцінок. Олексій Туча, Володимир Сурков, АТВ.